До початку моновистави 900-й не сходить. На барах, котру представив на Росо Джурі Забрізький муніципальний театр «Лабораторія ВІ», львів'янка Майя Гарбузюк каже, кожен із заявлених учасників конкурсу, незалежно від підсумкового результату, отримає фахову оцінку журі. Після кожної з вистав члени журі, це стандартно зараз в складі 3 осіб, проводять таке обговорення, бесіду з колективом або з постановниками і аналізують виставу. І тому це в професійному сенсі здається дуже важливим, бо насправді сьогодні в цілому театри в Україні не можуть отримати якогось безпосереднього такого фідбеку від професійної критики, не завжди можуть це зробити. А тут є Січеславна, власне, дає щороку таку нагоду кожному театру, який систематично бере участь в Січеславні, щороку мати відгук, професійний відгук на свою діяльність. Голова правління Дніпропетровського міжобласного відділення Національної спілки театральних діячів України Олександр Шароваров додає, що крім театрального регіонального «Оскара», учасники мають поборотись і за преміальний фонд фестивалю, котрий цьогоріч становить близько 100 тисяч гривень. 25 тисяч гривень отримує гран-прі, а також ще будуть нагороджуватися там за краща режисура, краща сценографія, жіночі ролі, чоловічі ролі. Тобто це все ще підкреплено грошовими призами. За нагороди регіонального театрального фестивалю «Січеславна 2021» нині сперечатимуться творчі колективи Кривого Рогу, Дніпра, Кам'янського, Павлограду і 4 театри Запоріжжя. 21 березня по завершенню вистави одного актора, яким виступив режисер-постановник Денис Астаф'єв у театрі ВІ, журі разом із глядачами мало нагоду переглянути ще один прем'єрний показ. У Запорізькому академічному театрі молоді поставили трагікомедію «Карпенко Каро 100 тисяч». Нагородження переможців «Січеславни 2021» відбудеться 29 березня у Дніпровському театрі драми і комедії. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.